Як ви пам'ятаєте, минулого вівторка я озвучив коротенько проблематику, яку на наше волонтерське переконання потрібно вирішувати правильно, спільними зусиллями. Це щодо можливої передислокації 3-ї батальйонно-тактичної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади. І ось за останній тиждень нам вдалося знайти консенсусу з волонтерами, з однодумцями. І ми прийняли рішення також не стояти осторонь, а докласти зусиль для того, щоб ті хлопці, яким ми допомагали вже не один місяць, з ким ми вже якісь людські стосунки, вже познайомились, підтримуємо один одного, не тільки у форматі там АТО, так як ці їхні діти, сім'ї вже знайшли себе тут, в нашому рідному місті, і багато військовослужбовців цієї 3-ї батальйонно-тактичної групи є місцевими або чернівчанами, або буковинцями. Тому наша позиція, що ми підготували звернення, і коротенько, якщо дозволите, я би його озвучив міністру оборони України Полторику Степану Тимофійовичу. Відкрите звернення. Шановний Степане Тимофійовичу, звертаються до вас волонтери Чернівецької області, які вже близько року разом з мешканцями області допомагають військовим, які приймають участь в АТО. За цей час уже надано допомогу на мільйони гривень. Одним із підрозділів, з яким ми співпрацюємо, є 3-я батальйонно-тактична група 80-ї окремої аеромобільної бригади. Даному підрозділу допомога надається як на передову, так і покращується матеріально-технічна база місця дислокації в місті Чернівці. Нам, волонтерам Чернівецької області, стало відомо про плани передислокації цієї групи, яка зараз дислокується в нашому місті. Даний підрозділ зарекомендував себе як героїчна частина, відстоюючи територіальну цілісність нашої держави в зоні АТО. Бійці підрозділу стали одним цілим з мешканцями нашої області. В складних теперішніх військово-політичних умовах, про які вам і нам всім відомо, в умовах війни така спорідненість – це єдиний шлях забезпечити високу боєздатність підрозділу та захист територіальної цілісності України. Сподіваємося, вам відомо про те, що малою батьківщиною більшості бійців 3-ї батальйонно-тактичної групи та їх сімей є саме Чернівецька область. Побутові умови усіх військових забезпечені. Діти відвідують дошкільні установи та навчаються у школах. Дружини працевлаштовані. Плани створення нового підрозділу на місці існуючого ефективно можуть підірвати моральний бойовий дух та боєздатність підрозділу та негативно вплинути на боєздатність Збройних сил України. Бійцям підрозділу допомагали меценати області. Саме вони, а не хтось інший, стали підтримкою в матеріально-технічному забезпеченні. І після того, як комплексна робота у забезпеченні боєздатності була виконана, з'явились плани по його переселенню з території області. Це буде виявом крайньої неповаги до мешканців області, волонтерів, меценатів, які спільно доклали максимальних зусиль та коштів для створення матеріально-технічної бази вже рідної для нас 3-ї батальйонно-тактичної групи. Ми бачимо, що, обійнявши посаду міністра оборони, ви докладаєте чималих зусиль, щоб підвищити боєздатність Збройних сил України. І розуміємо, що успіх цієї роботи полягає в об'єднанні зусиль держави та суспільства, тих, хто прагне покращення обороноздатності держави. Разом з тим, спільним зусиллям необхідно уникати дій, які будуть негативно впливати на розвиток Збройних сил держави. Одним із необхідних факторів у спільній роботі є необхідність врахування голосу суспільства, голосу тих, хто в умовах війни на практиці показав свою професійність захисту держави. З огляду на ситуацію, просимо втрутитись у ситуацію, залишити бойову частину на території Чернівецької області, особливо в умовах війни та потенційної загрози з боку Придністров'я. Пропонуємо новий підрозділ організувати на базі інших частин, які існували на території області. Сподіваємось на ваше розуміння ситуації та бажання на рівних продовжувати робити спільну з суспільством справу – захист територіальної цілісності України. Під цим зверненням сьогодні ми кладемо свої підписи, і максимум завтра ми долучимо максимальну кількість волонтерів для того, щоб в середу цей лист пішов на міністра оборони України з нашим проханням і втрутити ситуацію, щоб було
максимально правильно для держави, для Збройних сил і для людей, які там служать, і для мешканців Буковини було прийнято правильне рішення.